Вітаю, малята! Запрошую вас на заняття з природи. Дітки, давайте уважно послухаємо, що за чудовий спів за вікном. Так, це співають пташки. А в яку пору року вони так весело співають? Вірно, навесні. Навесні до нас із теплих країв прилітають перелітні птахи. Найпершими прилітають граки. Грак – це великий птах, у якого сильні крила, довгий світлий дзьоб, а тіло вкрите чорним пір'ям. В народі є така прикмета: якщо грак на горі, то весна у дворі. Відпочивши від важкої дороги, граки починають будувати великі гнізда, викладаючи їх з великих гілок, щоб завчасно вивести і вигодувати пташенят. Наступними до нас прилітають шпаки. Це невеликі за розміром пташки, чорно-сірого строкатого кольору. Шпак – дуже корисний птах, його називають помічником. Дбаючи про їжу для себе і своїх пташенят, він знищує велику кількість шкідливих комах. Ці птахи дуже дружні. В разі небезпеки вони збираються по кілька особин, голосно кричать, намагаючись відігнати ворога. Малята, як називається будиночок, в якому живуть шпаки? Вірно, шпаківня. Їх майструють люди і вішають на дерева. У шпаківнях шпаки облаштовують невеликі гнізда з тоненьких гілочок, травичок та пір'ячка. В рідні краї повертаються солов'ї. Вони живуть скрізь – у лісах, садах, парках, де є кущі або зарослі високої трави. Соловей починає співати одразу. Він не тільки гарний співак, а й великий трудівник, який живиться шкідниками лісу та саду. Ще з півдня прилітають ластівки. Ця невеличка пташка має довгий роздвоєний хвіст, тонкі крила, пір'я темно-синє та біле, а на шиї в неї красива прикраса – пляма червоного кольору. Люди люблять і поважають цих чарівних пташок. Вони є символом весни. Ластівки будують гнізда під стріхами осель. Вони ліплять його з грудочок глини, вистилаючи зсередини листочками, пір'їнками та пухом. Малята, а які ще птахи прилітають навесні? Так, навесні прилітають журавлі, лелеки, гуси, качки, лебеді, зозулі. Всі перелітні птахи повертаються на батьківщину, щоб звити гніздо, висидіти і вигодувати пташенят. За літо пташенята виростають і восени з батьками відлітають в теплі краї, щоб навесні знову повернутися. Дітки, наприкінці нашого заняття давайте пригадаємо, як потрібно охороняти і берегти птахів. Потрібно робити шпаківні, годівниці. Не можна розоряти гнізда, збирати яйця птахів, шуміти, кричати, кидати каміння. Я маю надію, що ви, малята, разом з батьками допомагаєте пташкам і дбаєте про них навесні. На сьогодні в мене все. До побачення, до нової зустрічі!